Цікаво, стильно, оригінально, а головне – з Богом. У монастирі сестер Святого Йосифа де Сен-Марк пройшла дієцезіальна зустріч молоді Закарпаття. Почесним гостем заходу став апостольський нунцій в Україні Клаудіо Гуджеротті. La ragione che portano è uno. Головна тема зустрічі – родина, подружжя і стосунки. Кожен присутній міг отримати відповіді на найбільш хвилюючі питання. До прикладу, одне з них – як показати свою любов дорогій людині. Якщо любов є, немає необхідності, щоб її показати. Йдеш у спортзал, fai esercizio, робиш вправи, e poi vedrai che quando esci la cosa è chiara. І потім побачиш, що коли виходиш з спортзалу, все є очевидним. Також архієпископ Гуджеротті пояснив, наскільки велика роль родини у суспільстві. Родина – це і є суспільство. Головне для розвитку суспільства – це жити у родині. За все, що не є в родині, треба платити в той чи інший спосіб. Але за все платиться у житті. Якби батьки могли в якийсь момент подивитися на речі очима дітей, то, можливо, вони виглядали б інакше. Ідеальні ж стосунки – це такі, розвиток яких не зупиняється ніколи. Люди зростають, слухаючи один одного і розмовляючи один з одним. Адже це одна з основних проблем, особливо в державах, де довгий час панувала диктатура і тоталітаризм, де людям досить важко було довіряти один одному. Та щоб це долати, потрібен час. Молоді така зустріч прийшлася до душі. Кажуть, на складні життєві проблеми архієпископ Гуджеротті допоміг подивитись з іншого боку. І він говорив про ту любов, яка є справжня. І такий приклад він навів про те, що, власне, коли спортсмену кажуть «давай, тренуйся, давай, давай», то він не ображається на те, що йому так говорять, але дякує тим, які йому роблять такі зауваження, заохочують, бо може в кінці принести перемогу до свого дому. І також він порівняв таке порівняння, власне, з любов'ю. Мені дуже сподобалося. Тут розкрили дуже гарну тему любові, як треба себе поводити. Слова нунція вразили про родину, про вирішення проблем, які на сьогодні день виникають в кожній сім'ї, як з тими проблемами боротися, як спасти ту сім'ю, як... Це дуже важливі, файні слова. Коли в сім'ї хтось падає, то треба свою гордість перебороти і попросити першому пробачення, подати руку другій половині, якщо є якісь проблеми в сім'ї, разом вирішувати. Це такі проблеми актуальні в цілій державі, в кожній сім'ї. Родина – то є сім'я, то є сімейна спільнота, друга половина – діти, це така маленька церква. Такі заходи проводять вже не перший рік, і з кожним роком бажаючих взяти у них участь стає все більше.